Російська влада почала закупівлю броньованих машин китайського виробництва, зокрема моделі «Донгфенг». Новий броньовик, виготовлений у Китайській Народній Республіці, нещодавно помітили на вулицях Москви. Фотографія бронемашини була опублікована в російському телеграм-каналі Автобуси, і взагалі, де повідомили, що бронеавтомобіль «Донгфенг» був поставлений на баланс московського метрополітену. На бронеавтомобіль моделі Dongfeng ЕКЮ901 xfb було нанесено логотип московського метрополітену, а сам транспортний засіб пофарбували у чорний колір. Примітно, що на машині відсутній логотип китайської автомобільної компанії Dongfeng Motor. Цей броньовик було передано Росії з броньованою туреллю, яка зазвичай використовується для встановлення великокаліберного кулемета. ціна броньовиків Dongfeng становить 130 тисяч доларів США. Однак при додаванні всіх опцій вартість спецавтомобіля може подвоїтися. У Китаї цей позашляховик класифікується як антитерористичний військовий автомобіль та пропонується для використання правоохоронними органами. Згідно з російськими засобами масової інформації, цей броньовик значиться на балансі московського метрополітену як цивільна спецтехніка і зареєстрований з номерами, які зазвичай використовують для тракторів. Протягом останніх чотирьох місяців транспортна безпека московського метрополітену вже отримала четверту машину з балістичним захистом. Першим броньовиком була модель Ріда Буран, потім з'явилися ЗСТС «Ахмат» та Патруль, і тепер до них додався китайський «Донгфенг». Бронеавтомобіль Донгфенг ЕКЮ901 ЕксФБ створений на основі позашляховика Warrior ms МС-600». Обидва транспортні засоби мають однакову колісну базу довжиною 3700 мм, а довжина кузова становить майже 6 метрів. За своїми характеристиками прохідності, броньовик значно перевершує інші моделі. Він здатний долати водні перешкоди глибиною до 1,2 метра, при цьому дорожній просвіт складає 305 мм. Усередині бронеавтомобіля можуть розміститися до 10 осіб.